Вітаю вас. В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймання». Права людини. Чи знаємо ми свої права? Що потрібно робити, коли порушують наші права? І чи легко їх захистити? Яку саме допомогу і які категорії населення Рівненщини надають центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги? Про це ми будемо говорити сьогодні з гостями студії. А це Алла Негрей, директор Рівненського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Та Ілона Куль, начальник Рівненського бюро правової допомоги. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Я лише зауважу, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашим гостям, зателефонувавши за номером 63-47-51. Отож, чи знаємо дійсно ми свої права і чи легко їх захистити? Що б ви сказали? Дякую. Ви знаєте, що судячи з тієї кількості людей, які приходять до нас в місцеві центри, в бюро правової допомоги, можна зробити висновок, що люди дійсно не знають своїх прав і не орієнтуються в тих питаннях, які би вони хотіли для себе використати в правовому полі. До прикладу, з різними питаннями люди звертаються. Як в садочок дитину записати, як зробити ті чи інші, наприклад, укласти договір. І саме від того, наскільки вони будуть знати, вони будуть орієнтуватися в тих чи інших питаннях, залежить те, які наслідки будуть мати ті чи інші їхні дії. Якщо людина знає свої права, вона чітко прокладає собі дорогу у тому правовому полі, яке, і в тому питанні, яке вона хоче досягти. Якщо ж вона цього не знає, звичайно, на її дорозі можуть спіткати її будь-які негаразди, і в кінцевому результаті ті сподівання, які би вона хотіла, щоб збулися, вони можуть не збутися. На це є працівники центру, так, працівники так, бюро, так, які можуть допомогти цим людям, правда? Так, звичайно. І пані Ілоно, а з якими проблемами вам, чи верніше з питаннями, можливо, доводилось стикатись працівникам вашого бюро, вам особисто теж? Чому вдалося допомогти людям? Напевно, не існує вже за час роботи такої категорії питань, такої галузі права, з якою б до нас не зверталися жителі міста Рівне, зокрема, і Рівненського району. Проте, звісно, є сфери, де люди найбільше потребують допомоги, де люди найчастіше звертаються. Це, зокрема, питання соціального забезпечення щодо захисту прав учасників АТО, щодо отримання субсидій, різного роду матеріальних виплат, компенсацій. Також це питання сімейного законодавства, питання спадкового законодавства і, звісно, земельні питання. Це така дуже об'ємна категорія звернень. І більшість питань – це щодо отримання земельної ділянки із земель державної та комунальної власності безоплатно. Тобто ви надаєте їм вторинну допомогу, так? Чи первинну допомогу? От в чому різниця первинної і вторинної допомоги? Я хочу наголосити на тому, що безоплатну первинну правову допомогу може отримати будь-яка особа. Незалежно від статків, незалежно, чи вона є громадянином України, чи це іноземець, чи це особа без громадянства. Тобто роз'яснення, консультації, правову інформацію. Допомога у складанні, наприклад, якихось заяв до органів влади, до органів місцевого самоврядування, до установ організацій, навіть написання скарг – це є безоплатна первинна правова допомога. А безоплатна вторинна правова допомога – це уже спеціалізована допомога, яка надається безпосередньо для доступу до правосуддя, тобто до звернення до суду. І її практично, якщо первинну правову допомогу надається вона силами наших юристів, які працюють в бюро правової допомоги в місцевому центрі, то вторинна правова допомога надається як адвокатами, які з нами уклали контракт, так і нашими юристами. Тобто ми в цьому році маємо таку можливість внесення зміни до закону України про безоплатну правову допомогу. І ми маємо можливість представляти інтереси громадян у цивільних, адміністративних справах,
силами своїми, силами працівників місцевих центрів і бюро правової допомоги. Тому це основна відмінність така. Ну, от я хотіла запитати, от воїни АТО до вас звертались, так? З якими проблемами, що саме потребувало вирішення? Тут, напевно, варто перш за все сказати, що судячи з роботи з органами, з учасниками АТО, вони є найбільш зневіреною категорією населення діяльності органів державної влади, діяльності органів місцевого самоврядування. Тому вони доволі рідко йдуть на контакт. І саме тому в Рівненському районі був Рівненської районної державної адміністрації започаткований такий пілотний проєкт «Мережа допомоги учасникам АТО та їх родина при сільських радах Рівненського району». Суть цього проєкту полягає в тому, що в всіх фактично сільських радах району розпочали свою роботу соціальні працівники, які перш за все можуть підійти до учасників АТО і запитати, які їх проблеми хвилюють, з якими повсякденними питаннями вони стикаються. І за допомогою тих соціальних працівників фактично і ми контактуємо з учасниками АТО. Вони їх перенаправляють до нас для вирішення їхніх правових проблем, перш за все. І так, це щодо отримання земельних ділянок, питання потребують вирішення. Зокрема, також був такий цікавий випадок, коли до нас звернувся учасник АТО і організація, яка розробляла йому технічну документацію, вона затримувала близько півтора року, на один рік і шість місяців виготовлення технічної документації, що є грубим порушенням закону. І ми допомогли, склали скаргу. Через тиждень людина отримала свої документи. Тобто є такі дієві механізми, є засоби впливу, коли звертатися і щось робити. І отримаєш результат, правда? Так. Так. Основне знати, куди звертатися. А до речі, куди звертатися? Де ваші знаходяться центри? Де бюро знаходиться? Так. Хочу сказати, що взагалі система місцевих центрів на сьогоднішній день є такою, що в кожному обласному центрі нашої України створені місцеві центри. Крім того, місцеві центри є також, якщо, наприклад, брати нашу Рівненську область, у нас є два місцевих центри. Це в Рівному Кавказька 7 і в Сарнах. До складу, як структурні підрозділи до місцевих центрів, є такі бюро правової допомоги. Бюро правової допомоги фактично є в кожному районному центрі. От, наприклад, до Рівненського місцевого центру відносяться Костопільське бюро правової допомоги, Вощанське, Корицьке, Здолбунівське, Острозьке, Дубинське, Радивилівське і Млинівське. Доволі багато. Тобто і Рівненське бюро правової допомоги. Тобто, якщо місцеві центри в більшості свою діяльність охоплюють місто, то бюро правової допомоги саме для того були створені, щоб надати доступ до первинної правової допомоги, доступ до вторинної правової допомоги саме людям, які знаходяться в районах, в селах. Вони ближче до села, вони ближче до людей, вони мають змогу виїхати навіть в село. Хоча це дуже часто ми практикуємо, є у нас такі мобільні пункти консультування, є у нас мобільні соціальні офіси, з якими ми виїжджаємо спільно з представниками органів державної влади, працівники бюро і працівники місцевих центрів виїжджаємо. Тобто ми маємо можливість знизу подивитися, які в людей є проблеми і допомогти. Тому що, розумієте, буває так дуже часто, що людина до нас не може доїхати. Ви знаєте, були такі випадки, що приїжджали до нас і кажуть, а нам назад уже нема за що доїхати додому. Тобто люди є дуже-дуже бідно живуть. І саме ми маємо можливість і навіть виїхати до людей, якщо це інваліди першої групи, якщо це люди з обмеженими якимись можливостями, і вони не можуть приїхати до нас і навіть в бюро правової допомоги, які розміщені в районах.
вони можуть зателефонувати до нас, і наші працівники можуть виїхати до них додому навіть, до людей з обмеженими можливостями. Я хочу наголосити, це не значить, що, наприклад, інвалід третьої групи зателефонує нам і скаже, що приїдьте, будь ласка, до нас. Ні, це люди, які дійсно не можуть самі пересуватися. Людям, які потребують тієї допомоги і немає можливості їм ні доїхати, ні дойти. Угу. Ну, і фізичних, і таких от, можливо, і в якійсь мірі і коштів немає. Ну, тобто, все це тобто ми дивимося. Тобто, ви йдете на зустріч людям, правда? Йдемо на зустріч. Так. Ну, але не ще, тобто, у вас, як кажуть, під опіку попадають соціально незахищені, так, так верства так. населення. Прошу, хотів доказати, так? Діти, напевно, так? Діти-сироти, так? У нас є така категорія, як діти, які потребують захисту, як діти, які позбавлені батьківських прав, діти, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Угу. Тобто це діти, які, ну, можливо, відносно яких були вчинені якісь кримінальні правопорушення. І ми маємо можливість таким дітям також надавати безоплатного адвоката, наприклад, на представлення їх інтересів в кримінальному провадженні, там, де є вони потерпілою стороною. Тобто в нас є можливості, є спектр таких послуг, які держава надає можливість безоплатно захистити їх, захистити права. І навіть буває так, що елементарно, буквально недавно у нас були такі випадки, особа, яка визнана недієздатною, прийшла до нас і каже, я хочу поновити свою дієздатність. В такої особи має бути, звичайно, опікун. Ми звернулися до опікуна, опікун каже, що я не хочу цього. Тобто я не буду подавати в її інтересах позов до суду про відновлення її дієздатності. Ну і тому ми пішли другим шляхом, ми звернулися в орган опіки і піклування, написали листа, що опікун діє не в інтересах цієї особи, яка не є дієздатною, і фактично вони були ініціатором звернення до нас про надання безоплатної вторинної правової допомоги і звернення безпосередньо вже до суду про те, щоб захистити права цієї недієздатної, відновити права цієї недієздатної особи. Навіть такі випадки у нас були. Ну, а до речі, чи бувають випадки, що ви відмовляєте у наданні допомоги цієї первинної чи вторинної безоплатної? Ні. І якщо таке буває, то чому у зв'язку з чим? Чи все-таки? Наданні первинної допомоги ми не відмовляємо. Так як я вже сказала, що будь-яка особа має можливість до нас звернутися, і ми надамо їм роз'яснення, консультації. Що стосується вторинної правової допомоги, то законом про безоплатну правову допомогу чітко визначені категорії, які ми можемо надавати безоплатно адвокатам, яких ми можемо представляти безоплатно в суді. І якщо особа, наприклад, не підпадає під цю категорію, до прикладу, я вам скажу, у нас є така категорія, як малозабезпечені громадяни. Звичайно, особа повинна прийти до нас, написати звернення, підтвердити своє право на безоплатну вторинну правову допомогу. Що це таке? Це дохід людини за останні 6 місяців. Ми дивимося, якщо її дохід не перевищує 2 прожиткових мінімумів для, наприклад, якщо це працездатного віку людина для працездатної особи, значить вона це є нашою категорією, вона підпадає. Угу. Якщо ж, звичайно, людина до нас приходить і ми дивимося, що заробітна плата у неї за останні 6 місяців становить, наприклад, там 5 тисяч, звичайно, ми її змушені відмовити. Хоча, якщо ми бачимо, що їй дійсно необхідно судовий розгляд, тобто якщо її питання не вирішиться інакше, як через звернення до суду, в нас є партнери, є громадські організації, які також надають безоплатно вторинну правову допомогу, наприклад, пишуть позовні заяви, можуть представляти інтереси громадян в судах. Як правило, ми з ними співпрацюємо дуже тісно і ми перенаправляємо, як кажуть, з рук в руки. Цих людей телефонуємо, от, наприклад, Українська Гельсінська спілка з прав людини. Там також є, тісно ми співпрацюємо з ними, є юристи, є адвокати, які спільно співпрацюють і з Гельсінською спілкою, і з нами контракт уклали. І в нас були такі випадки, що ми перенаправляли, дійсно, що людина потребувала звернення до суду, ми перенаправляли їх туди, це так, телефоном
Телефонуємо, призначаємо там, вони кажуть нам, на котру годину людина може підійти, якого числа, коли. І безпосередньо людина вже підходить і її надають правові послуги в тій організації. Тобто ми не залишаємо, якщо дійсно людина потребує правової допомоги, вторинної правової допомоги, і ми не маємо можливості її під якусь із категорій підвести, то ми перенаправляємо таким чином до таких організацій. І наодинці зі своєю проблемою ви людину не залишаєте. Стараємося ми не залишити. Є інші випадки, коли ми можемо відмовити. Тобто це чітко визначені законом випадки. І за межі закону, звичайно, ми не виходимо. Угу. Буває так, що, наприклад, людина прийшла до нас і каже, що я хочу подати до суду позовну заяву. Ми її питаємо, в чому порушення вашого права. Тобто людина має нам принести якусь доказову базу про те, що її право порушене, що вона має право дійсно звернутися до суду. Якщо такого немає, звичайно, ми маємо можливість і відповідно до закону ми можемо відмовити, тому що вимоги її є неправомірними. Це також є одна із підстав відмови. Тобто в кожному конкретному випадку ми дивимося, чи і якщо це відмова, це офіційна відмова, це видається наказ про місцевому центру, ми перевіряємо, звичайно, документи, перевіряємо підстави, і тільки після того, після перевірки, повної перевірки документів, ми виносимо наказ про відмову в наданні безоплатної вторинної правової допомоги, направляємо людині листа обов'язково, копію цього наказу, де зазначено, що в разі незгоди з нашими діями людина може звернутися до вищестоящих органів або до суду, тобто у людини є право оскаржити. Це наше рішення. Поки що за час роботи з 2015 року у нас таких не було. Були скарги до вищестоящих органів, тобто до Міністерства юстиції, до координаційного центру. Неправомірних наших дій визнаних не було. Я нагадаю нашим глядачам, що дивитесь передачу «Громадська приймальня», і тема сьогоднішньої нашої розмови – це правова допомога. Якщо у вас виникли запитання, можете поставити їх нашим гостям, зателефонувавши за номером 63-47-51. Пані Ілоно, а чи доводилось надавати допомогу тимчасово переміщеним особам у нас на Рівненщині? Доволі часто до нас звертаються тимчасово переміщені особи. Це і питання, що стосовно отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, і питання, зокрема, щодо реалізації вже їхніх прав. Дуже багато проблем виникає на цьому етапі в зв'язку з тим, що люди переїхали дуже швидко, багато людей переїжджало. Вони багато хто не то, що документів не встиг забрати, а таких найбільш необхідних речей. І вся інформація про їх життя фактично залишилась по ту сторону. І для отримання якихось гарантій соціальних, чи то пенсій, чи то матеріальних виплат, їм потрібно надати довідку, надати інформацію з тих установ, де вони працювали. І це практично неможливо. Відмовляють, навіть коли в людини є можливість взяти цю довідку, то печатка з цієї установи, вона визнається нас недійсною, і держава України не визнає цих документів і не враховує. І фактично люди не можуть реалізувати в зв'язку з цим свої права. Але якось рішення ви якесь знаходите, якийсь вихід з цієї ситуації? Як допомогти людям все ж таки? Є позитивна практика, зокрема, наших адвокатів, які зверталися і до суду, і ці довідки визнавали дійсними, люди реалізовували таким чином свої права. Багато питань ми намагаємося вирішити, перш за все, не звертаючись до суду. Це стосується не тільки внутрішньо переміщених осіб, а будь-якої людини, тому що часто громадяни приходять до нас, і в них тих людей, які ще не побували в суді, в них є уявлення, що суд вирішить всі їхні проблеми.
Але більшість питань можна вирішити, все-таки не звертаючись до суду. Достатньо звернутися до того чи іншого органу з звичайною заявою і з запитом, з роз'ясненням щодо реалізації своїх прав. І проблему можна вирішити. А що якщо це посилання буде на конкретну статтю, на конкретний закон, на конкретний нормативний документ, то тоді просто відписки бути вже не може. От в чому питання. Тому ми намагаємося своїй діяльності, своїй практиці, перш за все, піти таким шляхом, щоб якомога швидше, якомога максимально менш затратніше для людини вирішити їхні проблеми. І в цьому є позитивні результати, і це хороший досвід. До речі, що би сказали, ми говорили про те, що люди сьогодні мало знають свої права, правда ж? Що би сказали ось про цей от правопросвітницький, скажімо так, проєкт «Я маю право»? На що він спрямований? Це він на дорослих людей теж спрямований, на діток спрямований теж, чи на все населення України, щоб ви трішки знали, дійсно, ми всі свої права. На що ми маємо право? Ви знаєте, такий проєкт, він дуже-дуже доречний і дуже-дуже доцільний. Чому? Якщо ми все-таки йдемо в Європу, вже в Європі, так, ми мусимо все-таки вирішувати всі питання у правовий спосіб. І в першу чергу, звичайно, ми мусимо вчити своїх дітей. Хоча я не скажу, що це націлений проєкт лише на дітей, він на всі категорії осіб націлений. Але Міністерство юстиції визначило такі основні моменти, де фактично треба було би працювати і співпрацювати з тими чи іншими установами, організаціями. Ну от в нас, наприклад, Рівненський місцевий центр, ми дуже часто співпрацюємо з школами. В минулому році, на минулому навчальному році, тобто це цей рік, але минулий навчальний рік, я ходила на заняття з вчителями правознавства з усіх шкіл, і я пояснювала, кажу, що, розумієте, вчитель правознавства дуже добре, їм шана, хвала, але це таки практика є практика. Ми вам допоможемо, ми не замінимо вас, ми вам допоможемо у тому, що ви надаєте книжкові, будемо так казати, те, що в книжці написано. Теорію, скажімо так. Так, теорію. Ми можемо розказати те, що на практиці є. Тому що дійсно, як Ілона вже сказала, ну я не знаю, з якими питаннями до нас не зверталися. Це дуже складно сказати. І тому вчителі прислухалися до нас і стали запрошувати нас на різні уроки. Форму уроку ми разом з викладачем узгоджуємо. І якщо, наприклад, це дітки такого от молодшого шкільного віку, там, наприклад, ну, 4-5 класи, перший клас ми, звичайно, не беремо, тому що ну, з ними нема що, про що говорити ще. А такий 5-6 клас, 4 клас, ази розказувати. От, до прикладу, є такі дуже хороші у нас мультики, і хто слухає, хто бачить нас, там, де ми проводили наші працівники, ти і поліція. Дітям це цікаво. Дітям показують мультик, і зразу наші працівники, наші колеги обговорюють ту ситуацію, от яка є в цьому мультику, яка показана. От, наприклад, якщо прийшла поліція до тебе, до нову, в яких, коли ти маєш право їм відкрити двері, за яких обставин ти не можеш не відкривати двері. Якщо, наприклад, в тебе обшук, як ти маєш діяти? І от такі, воно в ігровій такій формі, це все показано, і дітям дуже цікаво. Якщо це старші класи, то ми стараємося проводити ну, такі ігрові. Тобто, як зараз таке слово є, інтерактивні ігри. Інтерактив, так? Так, де задіяні всі, і ніхто не сидить і не думає, ой, коли ж та лекція вже закінчиться. Так само от Ілона і наші працівники місцевого центру під час літніх канікул ми виїжджали в табори.
Електронік, так, наскільки електронік, я знаю, були так, в інші табори. І також, ви знаєте, дітям дуже цікаво. Ну, там вже більш масштабніші такі були заняття. Можна, можливо, пані Олена Ілона розкаже, розкаже так, більше. Як, до речі, виїзд в електронік, він був дуже такий особливий для мене, тому що я планувала все-таки застосувати мультимедійні засоби, показати мультики, частково розказати, але потім виявилося, що в них технічна несправність. І мені довелося якось викручуватись, виходити з цієї ситуації. І була дуже велика кількість дітей. Більше 60 дітей і різного віку. І спочатку вони абсолютно не хотіли мене слухати. Увага їх була сконцентрована на всьому, що завгодно, тільки не на мені. Але потім частково якимись такими ігровими засобами, якимись розповідями про практичні випадки, я їх дуже зацікавила. І вони навіть мене проводили до виходу і розказували мені про якісь свої життєві ситуації, про свої якісь життєві обставини, що свідчить також, що дітям цікаво, і вони готові тебе слухати, і вони розуміють, про що ти говориш, і це важливо для них. Це така дуже, вважаю, необхідна сфера спілкування, необхідна частина нашої роботи, так як діти – наше майбутнє. І фактично від їх правової освіти, правової обізнаності залежить майбутнє нашої держави. Вони будуть, вони наступне покоління, вони будуть в майбутньому будувати свої відносини. А, до речі, студентів вищих навчальних закладів ви теж долучаєте до співпраці? Чи проходять вони, можливо, практику у вас навіть, якісь знайдуть консультації певні? Так, до речі, нещодавно ми відвідали Національний університет водного господарства, де для першого курсу ми провели інтерактивну гру. Поділили їх на три групи і роздали їм ватмани, і вони нам описували те, яким це до Дня юриста приурочувалося, якими вони бачать професію юриста, ким вони себе бачать в цій сфері, так як вони майбутні фахівці галузі права. Яким має бути справжній юрист, якими цінностями він повинен бути наділений. І було дуже цікаво, так як кожен потім мав змогу представити своє творіння перед аудиторією, перед своїми колегами, перед нами, задати один одному запитання. І діти були, студенти, зокрема, були вже дуже зацікавлені в цьому. Загалом всім дуже сподобалось, і ми плануємо надалі також проводити таку співпрацю. Окрім того, в рамках інтерактиву ми намагались якісь практичні питання обговорити, якісь надати знання, крім того. Наприклад, хто має право займатися адвокатською діяльністю, запитати, хто має право на заняття нотаріальною діяльністю. Тобто він мав не тільки такий ігровий, а також і практичний такий досвід. Ну, ще я хочу додати про цей загальноукраїнський проєкт «Я маю право». Якщо, звертаюсь до громадян наших, якщо ви побачите палатку в центрі міста, в інших частинках міста з надписом біленька така «Міністерство юстиції України, я маю право». Тобто ми спільно з працівниками головного територіального управління юстиції, як правило, два рази в тиждень, ну, тобто, як виходить, в залежності від погодних умов. От ми, наприклад, середу мали йти, центр знову ж з палаточкою, дощик пішов, не пішли, плануємо на завтра. Люди можуть підходити. Справа в тому, що там приходять по працівники із всіх відділів. З нотаріата, наприклад, з ДРАЦа, з виконавчої служби. От ми з безоплатної вторинної правової допомоги. І люди можуть задати
прохожі будь-яке питання в будь-яких галузях права і отримати кваліфіковану відповідь. Угу. Не затрачаючи багато часу, скажімо, так, абсолютно. На доїзд, так, аби в центрі от зайти ту палатку, так і отримати. Так. Ми роздаємо також буклетики, ми роздаємо такі от матеріали різні. У нас є дуже багато, наприклад, поновлення на роботі незаконно звільненого працівника. Людина може, навіть якщо вона з якихось підстав, з якихось причин не хоче, можливо, прийти, не має можливості прийти, але вона має можливість прийти, взяти таку брошурочку і самостійно прочитати. Навіть для себе. Знаючи для себе, якщо людина буде знати права, значить вона буде озброєна. Вона буде озброєна, ну, це, звичайно, переносний такий, ну, переносне слово, але це воно так. Тому цей законопроект «Я маю право», він дійсно спрямований на те, щоб донести громадянам вимоги знання їх прав. Щоб вони знали ці права і вміли вимагати їх ці права. От на початку нашої бесіди ви казали, чи легко ці права відстояти. Ви знаєте, що це залежить від дуже багатьох чинників. По-перше, наскільки швидко людина звернеться, наскільки в першу чергу, коли вона щось буде робити, наскільки вона буде знати свої права, наскільки вона буде в них обізнана. Якщо все-таки десь були порушені права, наскільки вона буде знати, як швидко треба звернутися. Тобто треба не втратити той час звернення до суду, наприклад, написання скарги. Це все відіграє дуже суттєву роль. І те, що людина буде знати, вона може прийти, запитати, я розумію, що не всі можуть все знати, і навіть юристи, навіть практикуючі адвокати. У нас дуже велика кількість адвокатів, яка з нами уклала договори, але контракти, перепрошую, але навіть адвокати, вони працюють в певному напрямку. Є один адвокат, який дуже добре, наприклад, працює і знає там житлове право. Але він не хоче, і він, ну, не зовсім орієнтується, можливо, там в господарському праві. Тобто все знати неможливо, але цей проєкт якраз спрямований для того, щоб люди могли прийти і в такій кількості, великій кількості, якраз працівників, фахівців у галузі права, знати свої права. А, до речі, можливо, варто ще провести якесь навчання дорослого населення. Діток так, з дітьми ви проводите, але щоб і дорослі знали теж. Ви знаєте, свої права. Ми можемо таке робити. Але чи погодяться дорослі? Чи погодяться дорослі, в першу чергу? В нас є така співпраця з центрами зайнятості, наприклад. От ті люди, які стоять на обліку в центрі зайнятості, вони дійсно, вони хочуть знати свої права. Ну, в силу того, що вони шукають, наприклад, роботу, вони не можуть ще зорієнтуватися на ринку праці. І в нас з центром зайнятості підписаний меморандум про співпрацю. Ми дуже часто відвідуємо їх. У нас є навіть там чітко визначені дні, чітко визначені години, коли наш працівник приходить туди і може надати також консультацію. Це в кожному центрі зайнятості. До речі, це не тільки в місті Рівне, а і в районах. Так, в районах таке є. Там ми проводимо це. До нас там приходять атовці, до нас приходять інші громадяни, які не мають роботи. Тобто, якщо люди бажають цього, якщо навіть керівники установ. А, до речі, у нас дуже хороша співпраця, от я згадала, дуже хороша співпраця з лікарнею, з Рівненською дитячою міською лікарнею. Ми також започаткували там такі правові уроки правових знань. Це для працівників, для так? Для працівників, саме для працівників. Чому стало таке питання? Якось співпраця от з державними установами у нас не настільки налагоджена, так як ми все-таки направлені в першу чергу для фізичних осіб, надання допомоги. А тут до нас звернулися керівництво і з такою пропозицією, чи можемо ми. Ми спробували, і дійсно це цікаво. Не лише ми ходили, наприклад, спілкувалися з ними працівники, а ми залучали вже й своїх адвокатів. От їх, наприклад, цікавило питання там кримінальна відповідальність медичних працівників. Ми залучили адвоката,
Адвокат приходив, розказував їм про кримінальну відповідальність, яка може бути взагалі відповідальність, наприклад, за ті чи інші дії або бездіяльність. І це цікаві. Це цікаві доволі напрацювання, хоча, ще раз кажу, ми направлені в першу чергу на соціально незахищені категорії, але ми готові співпрацювати дійсно з усіма. Ну що ж, дякую, що ви завітали до студії. Час нашої передачі вичерпується. Дякую. Будемо сподіватися, що багато питань, з якими звертаються до вас громадяни, фізичні особи, будуть вирішено, допоможуть, надасте їм допомогу. Так, звичайно. Так. Ну що ж, а я нагадаю нашим гостям, що нашим телеглядачам, що ви дивились передачу «Громадська приймальня». І гостями студії були Алла Негрей, директор Рівненського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, та Ілона Куль, начальник Рівненського бюро правової допомоги. До побачення. До побачення.